Які документи потрібні для отримання карти поляка? Для отримання карти поляка на території Польщі потрібно зібрати такі документи. Перше – це заява, внесок. Друге – фотографії розміром 3,5 на 4,5. Третє – це копії та оригінали документів, що підтверджують вашу приналежність до польського народу. Четверте – це свідоцтво про народження заявника. П'яте – це атестат про закінчення школи поліціальної або сертифікат про володіння польською мовою. Шосте – це оригінал і копії кожної сторінки закордонного паспорта. Якщо у вас виникнуть питання з приводу правильного заповнення заяви або вам потрібна допомога з записом на прийом, звертайтесь до нас і ми з радістю вам допоможемо. Підписуйтесь на канал для отримання ще більше корисних порад і до зустрічі в наступних відео.